Купив колонку польського виробника Манта СПК-240. Подивився, що в інтернеті на неї нема ніяких рецензій. Ну що, тоді зробимо перший огляд. Обрізаємо фабричне опакування, відкриваємо. Значить, чим відрізняється ця колонка? Взагалі були маленькі, компактніші ніби, але вони мають малу потужність. Ця колонка значно краще звучить. Але вона, значить, це маємо інструкцію, кабель для зарядки, такий коннект, як до старого телефону ще. Має таку шлейку на плече, не всі колонки таке мають. Зараз переважно, якщо більша колонка, то вона має ручку. А ручка займає лишнє місце. А такий ремінець місця не займає. Я рахую, що це зручніше. Ага, тут ще є. Ага, тут є ще кабель, щоб було можна було підключити, наприклад, телефон не через Bluetooth, а якщо має вихід на наушники, до колонки через AUX. Тобто колонка має вхід AUX зовнішній. Зараз спробую її витягнути. І ось сама колонка. Нормально стоїть на досить стійко. Сюди ми прикрутимо нашу, не прикрутимо, а воно досить легко. Який прикольний той. Защібається. І воно крутиться, що воно не буде перекручувати. В чому різниця ручки такої і такої? Бо цю ручку можна збільшити. Цю ручку можна збільшити, її можна на плече взяти. А ну, до якого розміру можна збільшити? Покажи. Ну, суттєво можна збільшити. Зараз, зараз. Тобто можна на будь-яку людину, будь-якого розміру, з будь-яким животом? Так. А таку колонку з ручкою вже так не повісиш? Ну, може, з ручкою теж мають і ще такі, я знаю. Але вона займає в сумці багато місця. А що нам пишуть на упаковці? Що вона є, має якийсь захист від води і IPX5. Має радіо, до речі, як виявилося. Має зовнішній AUX, а де той AUX? Тут, напевно, відкривається. О, бачиш? Тут є на флешку. І AUX, а то значить на зарядку. Вбудована батарея, якої має вистачати на 6 годин роботи. Bluetooth. Є можливість підключити через Bluetooth дві одразу колонки. Так розумію, є аплікація, за допомогою якої можна підключити одразу дві колонки, і тоді буде стерео розширене. І вона має десь перемикач на супербас. Ну, подивимося, що ще. На коробці ніби більше нічого. Що тут пише? Підтримує формати MP3 WAV VMA. Пасмо приношення. Від 80 Гц вона. Ну, тобто, такі... нема настільки великого басу, щоб ти розуміла. То, що на тих колонках це від мінімум 50 Гц. Але все одно 80 Гц це непогано. Тепер важить вона 2 кілограма. І час праці на батарії максимально 20 годин. Це, напевно, залежить від того, що ти слухаєш. Але так писало, що на максимальному ніби звуці до 6 годин. Добре.
Bluetooth device is ready to pair. Угу. Що воно сказало? Що воно шукає... Bluetooth. Bluetooth device, який хоче до неї підключитися. От вона її вже бачить. І ми спробуємо підключитися. Спарувати. The Bluetooth device is connected successfully. Ну, одним словом вона сказала, що більш-менш нормально підключила. І тепер ми можемо спробувати щось... включити якусь пісню. Нічого. Це пауза, я так розумію. Який значок пауза? Що? Оцей? А це що? Три. Отака Bluetooth колонка Manta SPK 240. Польський виробник. Індикатор. The Bluetooth device is ready to pair. Індикатор, який показує, скільки заряджена батарея. The Bluetooth device is connected successfully. Є можливість, вона є водонепроникна. Є можливість підключити USB носій. Отака підсвітка. Легенька. Далі. Можна підключити дві такі колонки до одного телефона і таким чином зробити стерео. Ця кнопка для переключення радіо, Bluetooth і AUX. Має вона 60 Вт. Дає бас від 85 Гц. Звучить голосно, приємний звук, чистий, без спотворень. Ось така колонка, на відміну від виробників таких як там Sony, JBL і так далі, коштує набагато дешевше, гіршою не є набагато. Ціна, якість співрозмірні. Мені сподобалося, можу її рекомендувати. Ну, всім пока.